Коронавірусна криза, поведінка Росії та кліматичні зміни. В Британії стартує саміт Великої сімки. Виснажлива окопна війна. Ворог постійно влаштовує провокації на лінії розмежування. 20 гектарів суцільної краси. На Закарпатті туристи влаштували паломництво до поля дикого маку. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Зранку на фронті вже два порушення режиму припинення вогню. З мінометів 82-го калібру противник обстріляв позиції армійців поблизу Водяного. По опитному вів вогонь із гранатометів. Втрат серед бійців немає. Натомість минулої доби поранено одного військового. Він у стані середньої тяжкості. Загалом незаконні збройні формування здійснили 12 обстрілів. Переважно гатили з гранатометів та стрілецької зброї, повідомили у штабі. З військовими, що тримають оборону у передмісті окупованої Горлівки, поспілкувався наш кореспондент Ігор Левунок. Його матеріал далі. Останніми днями навіть не ставало тихіше. Тут завжди ведуться обстріли. Цей напрямок є найбільш гарячішим з усіх напрямків фронту. Селище Південне, передмістя окупованої Горлівки, ділянка фронту, звідки ледь не щодня надходять тривожні новини. Тут в окопах військові кажуть, про перемир'я давно не йдеться. Голову над бруствером краще не піднімати, адже ворожі кулеметники і снайпери тільки того й чекають. Ворог постійно проводить провокації на лінії розмежування, проводить прострілки, прицільні і неприцільні, просто щоб нас побісити. В той же час залучається мілке стрілкове озброєння, важке стрілкове озброєння, засоби дистанційного мінування, це як по годинам просто. Ворожі обстріли регулярні, кажуть українські солдати. Щоправда, інколи вони мають певні особливості. Інколи працюють спеціально, щоб вбити нас, а інколи просто тим людям, якщо їх можна так назвати, хочеться постріляти. Це Микола, він з Одеси, воює другий рік, парубок принципово розмовляє українською. У 14 років, ще у школі, він взявся допомагати війську. Я військовий волонтер з 2015 року. Пройшовши певний час, в мене виходу іншого не було. Крім того, як продовжити свою справу, але вже не на цивільному місці, а так як вже повнолітній, то на лінії фронту. Миколі немає ще й 20, а пороху хлопець вже встиг добряче понюхати. Як став повнолітнім, мирного життя ще й не бачив. Та боєць певен, він для того і тут, аби в Україні запанував мир тільки після перемоги. Чесно кажучи, я сподіваюся, що війна ця закінчиться. Я цю всю дорогу форму, яку я накупляв, скину собі десь на дах і забуду про це все. Ось і все. Головне – перемога, а все остальне – неважливо. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Саврудський, Валерій Соловчук. Новини телеканал Інтер. До Чорного моря прямує американський есмінець Арлі Берг. Він візьме участь у навчаннях з морської безпеки у регіоні. Цей корабель спустили на воду 26 років тому. Відтоді він був задіяний у численних військових операціях. Зокрема, завдавав ударів крилатими ракетами «Томагавк» по цілях в Іраку у 96-му, а також по сирійських військових об'єктах із Червоного моря у 2018-му. У ВМС США зазначили, чорноморські навчання є частиною співпраці США із союзниками та партнерами НАТО в регіоні. Безпеку на українських кордонах і нарощення Росії військової сили обговорили президент Володимир Зеленський і генсек НАТО Єнс Столтенберг. Спілкувалися телефоном. Резюме розмови виклала прес-служба Альянсу. Лідери говорили, зокрема, про найближчий саміт НАТО. Він відбудеться 14 червня у Брюсселі. Україну на нього не запросили, утім Столтенберг пообіцяв, на зустрічі обговорять агресивну поведінку Росії. Саміт Великої Сімки розпочнеться сьогодні у Британії. Це буде перша офлайн-зустріч G7 за два роки. Світові лідери збираються на курорті Карбіс-Бей. Напередодні туди вже прибули американський президент Джо Байден і господар саміту британський прем'єр Борис Джонсон. Участь у переговорах братимуть і очільники Німеччини, Франції, Італії, Канади, Японії та ЄС. Головна тема зустрічі – вихід із кризи, викликаної пандемією коронавірусу. Говоритимуть також про міжнародну торгівлю і проблеми кліматичних змін.
Ангела Меркель особисто поїде до Сполучених Штатів для вирішення суперечок через «Північний потік-2». Про це пише видання «Handelsblatt». Візит може відбутися у липні або серпні. Газета пише, що чиновники в Німеччині вже запропонували кілька способів врегулювання спірних питань. Ці заходи, зокрема, торкнуться України. Морську ділянку першої нитки газогону добудували на початку місяця. Напередодні об'єднали секції з боку Росії та Німеччини. Паливо можуть пустити за кілька місяців. «Північний потік-2» транспортуватиме газ із Росії до Європи в обхід України. Водночас у Держдепі США наголошують, американська адміністрація докладе усіх зусиль, щоб Росія не змогла використовувати газ як інструмент проти України або будь-якої іншої країни. Тисячу 603 нових випадки COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 70 пацієнтів померло, 5,5 тисяч одужало. Найбільше інфікувань у Києві, на Дніпропетровщині та Львівщині повідомили у МОЗ. Випав із 7-го поверху на авто швидкої та її водія. Так завершився сімейний конфлікт у Рівному. Брат побив сестру та зачинився у квартирі. Поки рідні та медики допомагали травмованій, молодик вистрибнув із вікна. Чому? Що сталося між рідними? Відповіді шукали наші кореспонденти. Інцидент трапився ось у цій багатоповерхівці в Рівному. Сусіди почули крики в квартирі, де проживають брат і сестра. Тому вирішили викликати поліцію. Чоловік зачинився в квартирі і було чути, що він б'є свою сестру. 25-річна потерпіла зуміла сама відчинити двері і чоловік потягнув її на себе. За допомогою сусідів та матері Мар'яна змогла вирватися з помешкання, а брат зачинився у квартирі. Жінці викликали швидку і поки медики її оглядали, сталося непоправне. Почули такий різкий звук і крики, які лунали, ймовірно, з надвору. Тоді я підійшла до вікна і побачила там чоловіка, який був на вулиці, на асфальті, біля машини швидкої допомоги. І припустила, що, ймовірно, відбулося падіння з висоти. Дебошир просто вистрибнув із вікна 7-го поверху, кажуть очевидці. Спочатку впав на автомобіль швидкою, а потім на її водія. На щастя, керманич не постраждав, відбувся лише переляком. А от 30-річного Олександра врятувати медикам не вдалося. Він був досить критичним, у нього були важкі травми, несумісні з життям. Звичайно, шанс ми давали йому, намагалися зробити все можливе, але, на жаль, безуспішно. Сестру загиблого ушпиталили нині. Вона проходить обстеження у травматології. Та розповідати про бійку з братом відмовляється. Пацієнтка поступала в шоковому стані. Зараз її стан стабільний. Має забої м'яких тканин обличчя і кінцівок, і грудної клітки. Зараз проходить певні дообстеження, життю нічого не загрожує. Що стало причиною конфлікту між рідними людьми, чи був чоловік у стані алкогольного сп'яніння, нині з'ясовують у поліції. Твердять, загиблий у поле зору правоохоронців жодного разу не потрапляв. Наразі відкрили провадження за фактом вбивства з позначкою самогубство. Марія Кагал, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівне. 15-річна дівчина застрелила з рушниці 16-річного хлопця під час фотосесії. Трагедія сталася у Бучанському районі Київщини, повідомили у поліції. Четверо школярів після складання ЗНО пішли додому до одного з підлітків. Там вони вирішили робити світлини з рушницею для соцмереж. Дівчина натиснула на спусковий гачок та влучила у хлопця. Він помер на місці. За попередніми даними, батько вбитого мав подарувати йому цю рушницю. Відкрили кримінальне провадження за вбивство через необережність. На Закарпатті хочуть ліквідувати пансіонат при гімназії в селі Нижній Бистрий. У ньому мешкають діти із малозабезпечених родин. Багато хто з них навіть вважає заклад своєю справжньою домівкою. Утім, невдовзі все може змінитися. І в певний момент дорослі чиновники змушені будуть пояснювати дітям, що таке реформа освіти і чому вона лишила їх без дому. Чи можна відвернути цей момент і врятувати заклад, з'ясовувала Мар'яна Мартин. Це в нас тут адміністративний корпус, тут з правої сторони навчальний корпус. От дивіться, новий спортивний майданчик. А ще на території цієї гімназії у Нижньому Бистрому є пансіонат, дитсадок, майданчик і парк. І тут навчається понад 130 дітей. Для більше як 80 з них гімназія слугує домом. Діти живуть тут увесь навчальний рік. От в таких кімнатках вони мають свій персональний шкафчик, ліжечку.
Учні приїжджають сюди із всього Закарпаття. І це в основному діти, які опинилися в скрутних сімейних обставинах. Заклад працює із середини 90-х і вже пережив не одну реформу. Нині на освітян чекає чергова. Згідно прийнятого закону про повну загальну середню освіту, при гімназії не може бути пансіону. Якщо пансіон буде закритий, то діти повинні повернутися в родину. Невідома й доля майже півсотні працівників, а роботу в гірському районі знайти нереально. В нашому ОТГ немає ніяких перспектив, лише десь доїжджати. Я мама багатодітна, троє дітей у мене, і я думаю, що я не так легко піду на заробіт. Заклад утримує Горінчівська ОТГ. Вчителі звернулися до її керівництва з проханням зберегти навчальний заклад. Як вихід наразі розглядають можливість створити ліцей на базі гімназії та однієї із шкіл. А при ньому зможе існувати пансіонат. Ось тільки з фінансуванням проблема. З місцевого бюджету ми повинні спрямовувати більше 6 мільйонів гривень на його утримання. Це окрім освітньої субвенції. Іван Штифуца, батько одинак, виховує 5 неповнолітніх дітей. Усі вони навчаються в Нижньобистрівській гімназії. Що робитиме, якщо пансіонат закриють, не знає. Не дай Бог, ото не лише я такий, а люди є такі, що теж ж, ну, копійку треба заробити для проживання. От. Знаємо, що вони там ситі, убуті і так далі, і тому подобне. І посірані, і школа. Не уявляють життя поза гімназією і її вихованці. Добре, там кормлять, учать. Не хочу, щоб закрили школу. Найближчим часом у Нижньобистрівській гімназії проведуть збори колективу та чиновників. Вихователі вірять, що з 1 вересня гімназія усе-таки працюватиме у звичному режимі. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Кропивницькому на території закинутого підприємства виявили радіоактивні камінці. А вони лежать просто під ногами, поруч часто гуляють люди. Коли камінь перевірили, виявилося, що більшість зразків випромінюють радіацію, яка в десятки разів перевищує норму. Звідки вони взялися і що з ними робитимуть, питали наші кореспонденти. Це територія геолого-розвідувальної експедиції, що на околиці Кропивницького. Раніше тут була закрита зона промислового підприємства, а зараз занедбана ділянка землі з розваленою будівлею. І така картина нікого б не лякала, якби не одне «але». Тут є радіація. І такі небезпечні показники тут видають майже всі камінці під ногами. Щоправда, це не зовсім камінці, а керни – уламки гірської породи, які лишилися ще від часів роботи підприємства. Для чоловіка допустимим вважається максимум 50 мікрорентген, тобто 0,5 мікрозіверта. Тобто ось цей маленький кусочок, він як мінімум в 5 разів перевищає предельно допустиму норму. Волонтери повідомляють, попри небезпеку, тут полюбляють нишпорити місцеві діти, а поруч прогулюються з малечею батьки. Однак ніхто й не здогадується про загрозу. Навколо жодного застережного знака. Оці всі бокси, вони зберігались у приміщеннях. Вони були там пронумеровані, заархівовані, розписані, описані, де було відзято цей зразок, яким його там хімічні, біо, там, і радіологічні показники. Але коли ця інституція залишила це місце, тобто вона закрилася, це все стало безхозним. У 60-ті роки працівники підприємства досліджували надра Кіровоградщини. Звідси і керни, що мають природній радіаційний фон. У нас дійсно природний фон радіації набагато вищий, ніж в інших містах України. Розташована на уранових рудах. Плюс виділяється, крім того, що сам уран має елемент радіоактивний, ще й газ радон, він також є радіоактивним. І все це спричиняє негативний вплив на наше з вами здоров'я. Хто має встановити таблички із попередженням про радіаційну небезпеку та утилізувати радіоактивні залишки? У мерії запевняють, це відповідальність власника. Утім, підприємства геолого-розвідувальна експедиція номер 37 по факту не існує. А хто правонаступник, встановити не можуть. Одні сліди ведуть у місто Первомайськ Миколаївської області, так якби там знаходиться в них головний офіс управління.
Також направив інформаційні запити до лабораторного центру, до Держпродспоживслужби і до Державної інспекції з ядерного регулювання в місті Дніпро. Та поки шукають відповідального, мерія після втручання журналістів таки пообіцяла встановити попереджувальні таблички. Артем Антоненко, Олена Бринза, Володимир Чернишов, телеканал «Інтер», Кропивницький. Зробив щеплення, отримай приз. У канадській провінції Манітоба всі вакциновані проти COVID-19 автоматично стають учасниками лотереї. Призовий фонд – понад $1.5 мільйона. Про це заявив прем'єр-міністр регіону. За його словами, лотерея триватиме у два етапи. Перший – для тих, хто отримав одну дозу вакцини, фінал – для повністю щеплених. Сума можливого виграшу для повнолітніх становить $100 тисяч, для менших – 25. Так влада хоче заохотити населення до імунізації. Близько 500 людей затримали у США за штурм Капітолію. Про це заявив директор ФБР Крістоф Рей і наголосив, це лише початок розслідування. Надалі, повідомив Рей, будуть нові затримання за серйозніші звинувачення. Нагадаю, 6 січня цього року натовп прихильників Дональда Трампа увірвався до будівлі Капітолію і влаштував погром. Саме тоді Конгрес США мав офіційно затвердити перемогу Джо Байдена на президентських виборах. 4 місяці за ґратами за ляпас Макрону. Такий вирок виніс суд 28-річному безробітному Дам'єну Тарелю, який днями вдарив французького президента під час відвідин міста Валанс на південному сході країни. Чоловік заявив, що Макрон, на його думку, символізує розпад Франції. І він би радше викликав його на дуель. Втім, сумнівався, що той прийме виклик. Макрон назвав інцидент акцією «Одинака» і заявив, що ненависть та насильство є загрозою для демократії. Рекордну партію контрабандних товарів вилучили митники у Гонконгу. Зупинили моторні човни, навантажені брендовими сумками і взуттям. Також зловмисники намагалися вивезти дорогі годинники, віскі, рідкісні рослини та навіть акулячі плавники. Вартість вантажу понад $15 тисяч. Такий крам контрабандисти везли на материковий Китай. Це популярний маршрут для нелегальних торгівців. У Гонконгу брендові речі можна купити задешево, бо там їх не оподатковують. А у Китаї продають уже вдвічі дорожче. Контрабандисти організували потужну контррозвідку. Вони стежать за нашими діями. Наняли кілька моторних човнів, аби патрулювати західне узбережжя. Навіть використовують дрони, аби не натрапити на нашу берегову охорону. Тож ми маємо постійно пристосовуватися до їхніх витівок. Негода вирує в Австралії. На штат Вікторія обрушилися сильні зливи. Вони спричинили підтоплення. Річки вийшли з берегів. 26 тисяч жителів міста Траралгон евакуювали. Один місцевий загинув. Його тіло знайшли в автомобілі, що пішов під воду. А сусідній штат Новий Південний Уельс замело снігом. У Сіднеї зафіксували найхолодніший день за 37 років. Термометри показували плюс 10. У інших містах температура вночі опустилася до мінус 8 за Цельсієм. Хоча зазвичай у такий час там плюс 10-15 градусів. Я народився у цій місцині і прожив тут 47 років. І я не бачив такого снігу, відколи мені було стільки, скільки зараз синові. Зазвичай може трохи присипати вночі, але небагато. Вистачить, аби сніжку зліпити вранці, а потім усе розтане. Але сьогодні сніжило і вночі, і вранці, і зараз сипле. Дороги буквально в кочугурах. Найдавніший малюнок тварини у світі під загрозою. На скельному розпису у печері на острові Сулавесі 45 тисяч років. Утім, тепер він може зникнути через зміни клімату. Чому стирається доісторичне зображення і як його врятувати? Дивіться далі. Цей наскельний малюнок – найстаріший з усіх відомих зображень тварин у світі. Розпису більше 45 тисяч років. Він розташований у віддаленій печері на індонезійському острові Сулавесі. Червоною охрою на стелі печери давні люди зобразили дику свиню, сцени полювання і залишили відбитки своїх рук. Басран Бухран – молодий археолог, який знайшов це місце у 2017 році. Каже, за 4 роки малюнок помітно змінився, зникає просто на очах. Ми разом із вченими
вченими з Австралії проаналізували зразки фарби зі стіни в лабораторії. Головний висновок – малюнок стирається. Це підтвердили вже кілька досліджень. Причини – зміни клімату і вплив людини. Непоправної шкоди живопису завдають зміни погоди. Перепади вологості пришвидшують формування соляних кристалів на стінах печер. Через коливання температури вони то розширюються, то звужуються. Як наслідок, поверхня руйнується. Це явище називають соляною ерозією. Малюнок руйнується останнім часом усе швидше. Його зникнення буде величезною втратою для нас, бо цей розпис зробили наші предки понад 45 тисяч років тому. У ньому жива історія людського роду. Археолог з Державного центру збереження культурної спадщини Рустан Лабе за допомогою комп'ютерної програми підрахував, за півроку соляна ерозія з'їла майже 1,5 квадратних сантиметра розпису. Для історичного зображення це значна втрата. Лущення фарби – найбільш помітна шкода, завдана малюнку. При цьому розшаровується не лише пігмент, розсипається сам камінь, на який його нанесено. До наскального малюнка відтепер приставили охорону. Відвідування печери заборонене. Науковці регулярно стежать за ростом соляних кристалів і мікроорганізмів на камені. На випередки з часом шукають спосіб, як його зупинити. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. 20 гектарів суцільної краси на Закарпатті. Розквітло поле дикого маку. Червоний килим обабіч траси в Мукачеві притягують туристів, наче магніт. Місцина перетворилася на імпровізовану фотозону. Позирає кілька той мака. Кілька той камного ж? Що я у шоці. Тільки червоного маку Ерік та Станіслав ще не бачили. Хлопчаків везли із Сваляви на екскурсію до Мукачева. Долину маків вони побачили випадково з вікна автобуса. І, звісно, не могли не зупинитися. Вони червоні, і це колір серця. А мама дуже буде рада за ці квіти. Гарні. Правду кажеш. Червоний килим диких маків розквіт при дорозі в Мукачеві минулого тижня. Квіти по обидва боки траси і вже стали улюбленою фотозоною для туристів. Amazing! Супер, супер! Дуже красиві, дуже красиве поле. Хтось натрапив на це місце випадково, а Юлія до фотосесії у маковому полі готувалася. Я ще з минулого року мріяла потрапити на цю локацію, просто ніяк в мене не виходило, а... Прапором я хочу підкреслити, що і в нашій країні є дійсно красиві місця. Квітів тут так багато, що кінця краю не видно. Лише вдалині за Червоним морем видніється замок Паланок. Це диво вражає жителів Мукачева уже другий рік поспіль. Та якщо торік маки росли на 5 гектарах, то нині червоним килимом устелені всі 20. Тут вся земля майже комусь належить, однак в мака є така особливість, якщо ви землю не використовуєте, якщо вона трохи простоїть, мак легко сіється, дуже легко проростає. Ну і завдяки цьому ж тут його одразу не переорали, цю землю одразу не засаджували, маємо отаку от імпровізовану фотозону. Туристи зізнаються, макова долина не лише милує око, а й пробуджує почуття. Мео і Джульєта. Дякую. Да-да, романтика. Романтика. А за прогнозами, цвістиме макове поле ще близько місяця. Але це в тому випадку, якщо власники землі його не переорють. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область. Старовинні церкви, піщані пляжі, неймовірні пейзажі. У Кропивницькому відкрили фотовиставку веломанів, що подорожують Кіровоградщиною. В експозиції найкращі півсотні світлин веломандрівників. Її розмістили у музеї мистецтва. Протягом місяця усі бажаючі зможуть відвідувати виставку та дізнатись про цікаві веломаршрути регіону. Після організатори планують розпродати світлини на благодійному аукціоні. Таку акцію велосипедисти Кропивницького влаштовують вперше. Надалі планують проводити її щороку. Велосипед – це не просто спортивне знаряддя. Велосипед – це ще можливість для цікавого дозвілля, це можливість для туризму. Ми обговорили питання деяких туристичних локацій, що на автомобілі важко дістатися, а на велосипеді – це взагалі просто. Я всім раджу спробувати себе в якості байкера на велосипеді, це не складно.
Фінальна частина чемпіонату Європи стартує сьогодні. Матч відкриття Італія-Туреччина розпочнеться о 22-й у Римі. Чемпіонат вперше проводять одразу в 11 різних країнах, а вже сам фінальний поєдинок відбудеться у Лондоні 11 липня. Серед претендентів на титул і збірна України, наша команда перший матч проведе в неділю в Амстердамі. Гратимуть проти Нідерландів, а потім у Бухаресті з'їдуться із Австрією та Північною Македонією. Щоб 100% потрапити до наступної стадії змагань, потрібно посісти у цьому квартеті місце не нижче другого. Тільки перемог бажаємо нашій збірній. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалих вам вихідних. До зустрічі на Інтері.